Хотів би з того, що можна говорити подробиць про ситуацію на Бахмутському напрямку, де ваш батальйон героїчно продовжує битву із агресором. Ситуація складна, постійні обстріли не закінчуються. Пробують штурмувати. Я нагадаю, там, де саме батальйон «Свобода» у складі 4-ї бригади оперативного призначення, у нас вагнерів майже не залишилось. У нас зараз більш регулярне військо оркестрантів. Це ДШВшники, тобто бригади такі вже більш штурмові. Ну, вони пробують штурмувати, але на даний момент, ну, взагалі, за останні 3 тижні у них ніяких успіхів на нашому відтинку немає. Тобто пробують, концентруються. Знаю, що ситуація саме біля Бахмута, трошки північніше, там складна. Складна вона на Солидарі. Тобто ворог пробує щемитися, пробує зайняти деякі, знаєте, так, прощупати наші позиції захисників сил оборони. Тобто де в нього виходить, він туди стягує війська і максимально пробує зайняти наші позиції. Але загалом у ворога зараз на цьому напрямку є певні результати, але вони такі, ну, знаєте, незначні. Тобто в глибину він просунутись не може. Немає ні сил, ні засобів. Тобто дуже-дуже великі втрати у ворога на сьогоднішній день. А скажіть, будь ласка, яка ситуація з цією трасою Костянтинівка-Бахмут? Бо говорили про те, що ворог взяв її під вогневий контроль, потім що ворога відкинули, а потім що ворог там на відстані 3 кілометрів від траси, в принципі. Це теж є небезпечно. З того, знову ж таки, що можна говорити, бо очевидно є якась інформація, яку, напевне, озвучуватиме зразу в разі потреби Генштаб. Яка ситуація з цією трасою і з логістичними спроможностями, перш за все? Сама траса Костянтинівка-Бахмут зараз, в принципі, під контролем захисників сил оборони, але наголошую ще раз, що їхати цим транспортом, цим сполученням треба дуже-дуже, знаєте, розсудливо, тому що ворог може, знаєте, застосовувати такі міні-ДРГ і вичікувати на цьому відтинку, і, ну, нікому це не потрібно. Якщо там чули, зараз в Бахмуті вже водяться по перепусткам в'їзд та виїзд, щоб не всякі ДРГшники та знизити кількість відвідувачів саме цього небезпечного такого місця. Тому що за останній час щось люди почали їздити, для них це вважається екстремально. Поїхати пофотографуватись – це не зовсім правильно. Туди треба по мінімуму їздити і по максимуму вивозити звідти цивільних людей. Особливо людей з дітьми, особливо людей похилого віку. Тому що там знаходитись, ну, трошки небезпечно. Там постійні обстріли, постійні якісь міні-контакти. Саме в приватному секторі. Але на самій території Бахмута, тобто в самому місті, зараз немає ніяких ворожих груп. Всі вони були відкинуті. Траса, в принципі, контролюється нами, Костянтинівка, ну, саме це сполучення. Тому, в принципі, ситуація контрольована. Ну, те, що ви сказали про, я хотів запитувати, але не знав, чи варто це говорити, чи ні, ну, те, що будуть запроваджені перепустки, перш за все, для журналістів, там, ну, і також, щоб зайві люди туди не потрапляли. Я сьогодні якраз бачив відео, як німецькі журналісти, працюючи в Бахмуті, потрапили під обстріл. Ну, наскільки я розумію, що ніхто там не загинув, не постраждав, але сам факт залишається, тому що це небезпечно, ти ніколи не знаєш, куди воно прилетить. Ви говорили про обстріли, які постійно відбуваються. Чим ворог головно обстрілює? І що, можливо, потрібно було б для Збройних сил України, щоб ефективніше відповідати? Чи контрбатарейні радари, скажімо, чи більше мінометів? Чи що, яка зброя допомогла б саме в цих перестрілках, тих локальних, ворога придушити? На даний момент ворог обстрілює майже з усіх наявних засобів, які в нього є. Ну, тобто це логічно. Він пробує зрівняти Бахмут з землею, так як розуміє, що він зайти просто не може. І ми, всі захисники сил оборони, будуть знаходитись в цьому місті, будуть, знаєте, так, оберігати це місто і триматися за будь-які укріп будівлі. Тобто повторюється ситуація, що була в Маріуполі, повторюється ситуація, що була в Сєвєродонецьку. Тобто ворог максимально пробує знищити і відтягнути наших захисників трошки подалі в середину місця, щоб попробувати зайти. Тобто за рахунок максимальної великої кількості своєї живої сили. Що нам потрібно? Да, будь-які засоби, які працюють на дистанції. Це можуть бути савушки, гаубіци, танки, ті ж абрамси, леопарди. Все, що працює і може відпрацювати ворога на дистанції і не давати війти в плотний контакт. Тобто де чисельне
чисельна кількість буде вирішаючою. Тобто, не дивлячись на те, що у нас висока мораль, не дивлячись на те, що ми стоїмо на захисті своєї країни, своїх рідних міст і сел, і своєї території, коли чисельне превосходство майже в 5-6 разів, це дуже складно. Тобто, ну, на 20 військовослужбовців може йти і 100-120 військовослужбовців Російської Федерації. І захисникам дуже складно, вони втомлені, вони не висипаються. Коли ці штурми повторюються день за днем, хвилина за хвилиною, і ти постійно очікуєш, що зараз прилетить 120-та або там 82-га, або почне працювати АГС, ну, хлопці втомилися. Тому будь-який ленд-ліз, який до нас прийде від наших партнерів, ми будемо раді його бачити на цьому напрямку, він тут дійсно необхідний, але бачимо, що якось вони певними дозами це дають. Можливо, переживаючи, ми в сильний контрнаступ підемо та не зупинимося на кордонах 91-го року. Ну, ситуація на цьому напрямку дуже складна. І багато моїх побратимів, багато моїх друзів, знайомих, на жаль, навіки в строю, і це дуже сумно. Я дуже коротко запитаю останнє. Знаєте, за кордону часу лунають заяви експертів, людей, наближених до тих чи інших владних кабінетів, що в разі необхідності Збройні Сили України можуть вийти з Бахмуту. Такі варіанти розглядаються. Я, в принципі, взагалі вважаю, що такі речі повинно вирішувати командування оперативне на чолі з генералом Сирським, ну або також в Києві військове командування. Як ви оцінюєте такі речі? Бо знаєте, коли ти там на передовій, а десь хтось за кордоном розповідає, що треба залишати, звідки треба виходити, воно якось, ну, очевидно, для вас трохи неприємно звучить. Ви знаєте, мені останнім часом неприємно звучить від деяких важливих людей за кордоном, та віддайте ви ту територію, що ви бадаєтесь. Хотілося їм би сказати, ти віддай свою територію тому Путіну, і що ти до нашої території взагалі, яке ти маєш відношення. Або там покиньте територію. Ні, це наші рідні міста і села. Ми віддали тут дуже багато сил, багато своїх хлопців, побратимів, дуже багато хто віддав своє здоров'я. І поки не поступить наказ від командування, я думаю, мало хто захоче покидати це місто, тому що тут дуже-дуже багато наших хлопців, наших алмазів, я не знаю, гранітів, які до останнього стояли. Витримали дуже багато, і зараз покидати це місце, ну, це для багатьох буде великою дизмораллю. Але якщо йде мова про тотальне знищення міста, коли вже не буде де оборонятися, де знаходитись, і просто місто буде зруйноване і зрівняно з землею, то я дійсно бачу єдиний вихід, це дійсно відійти, щоб зберегти, знаєте, життя наших захисників. Я вам дуже дякую. Ситуація... Так, пані Ганно, закінч, будь ласка, фразу. Ситуація повторюється, як в Сєвєродонецьку. Я пам'ятаю, коли ми звідти виходили, коли наш батальйон «Свобода» виходив, ми були трошки злі, що нам не дали закінчити справу. Ми готові були оборонятися до останнього, ми не готові були покидати, якби було більше будівель. Нам просто не було де ховатися від ворожих обстрілів, від танкових обстрілів, від артилерії та мінометів.